Українські та й не тільки геймери дочекалися. Нарешті в Steam, і мова зараз саме про цей сервіс, вийшла гра про загарбницьку війну Росії проти України. Одразу варто зазначити, що розробником виступає відносно невелика студія, тож не варто чекати від проекту особливого розмаху чи графічних наворотів. З іншого боку, і це доволі важливо, гра абсолютно безкоштовна. Отже, що пропонують нам Starny Games, так це три епізоди чи історії з різними персонажами та трьома різними локаціями. На всіх трьох російські війська творили особливо жорстокі безчинства. Мова про Гостомель, Бучу та Маріуполь. Ще одна спільна для всіх трьох сюжетів риса, головні герої – це завжди цивільні, у котрих на меті загалом одна, але вкрай важлива мета – вижити. Усі три історії також підкріплені конкретними фактами. Більше того, базуються на окремих розслідуваннях іноземних та вітчизняних видань. Лінки на них, власне, надаються у самій грі. Тож загалом Ukraine War Stories – це набір слайдів, дуже непогано стилізованих фотографій, які просто змінюють одна одну під час вашого проходження. Жодних катсцен чи анімацій тут немає, тож гра запуститься на абсолютно будь-якому комп'ютері, що в контексті головної мети розробки вкрай важливо. Майже у кожного персонажа є мораль, яка змінюється в залежності від ваших вчинків. Більше того, прогресуючи та приймаючи рішення, ви потрапите в ситуації, коли на прийдешніх слайдах будуть доступні лише певні вибори. Інші будуть закриті. У кожній історії можна зайняти ближчу вам за духом позицію, або ж відсиджуватися, або ж спробувати стати місцевим героєм. Обидва стилі можуть призвести до непередбачуваних наслідків, тож Ukraine War Stories можна і перепройти декілька разів, кожну з історій. Єдиним недоліком гри можна назвати повторюваність зображень навіть при зміні деяких локацій в рамках одного оповідання, що трохи впливає на загальну атмосферу. Але в цілому цю гру можна порекомендувати широкій аудиторії. Незважаючи на те, що вона розповідає неймовірно трагічні історії, на слайдах не демонструють сцен надмірної жорстокості чи чогось зовсім вже неприйнятного для людей з слабкою психікою. В Україні таких вже не залишилося, але ж не забуваємо про іноземців. Проект буде для них доволі цікавим. У Starny Games була чітка мета – зробити фіксацію злочинів російської агресії у форматі інтерактивного простого твору. І це завдання вони виконали. Це далеко не найвидатніша гра у своєму жанрі, тим не менше вона буде цікава будь-якій людині, яка намагається тримати руку на пульсі того, що взагалі коїться у світі. Starny Games, дякуємо за вашу працю. We'll be right back.